Привіт, друзі! Ви на каналі Усе про ЦЗ, усе про Чехію. Сьогодні великий випуск новин і починаємо одразу із найгарячішого. Ось що вас чекає. Українці фінансують чеських безробітних та людей з інвалідністю. Уряд Бабіша проголосував за довгострокові дозволи для українців, та Чехія хоче змінити тимчасовий захист. Залишайтеся до кінця, тут є інформація, яка стосується кожного. Отже, офіційно підтверджено, у 2026 році знову відбудеться процес отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування ЗДП. 16 лютого уряд ухвалив відповідну постанову з усіма деталями. І одразу важливе попередження – це не продовження минулорічного процесу, це нова процедура. Якщо ви виявляли інтерес у 2025 році, він діє лише 1 рік, тобто з квітня 2026 року той інтерес уже буде недійсним. Потрібно виявити інтерес знову. Як виглядає весь процес? Перший крок – виявлення інтересу онлайн у квітні 2026 року. Увага, включно з 1 по 30 квітня. Після 30 квітня уже неможливо. Зробити це можна через інформаційний портал для іноземців за допомогою засобів електронної ідентифікації. Другий крок – оцінка МВС виконання умов. Третій крок – онлайн-реєстрація з 1 жовтня до 31 грудня 2026 року. Четвертий крок – особистий візит до МВС і зняття біометричних даних. П'ятий крок – отримання картки дозволу. А тепер про умови, адже вони схожі на минулий рік, але є нюанси. Безперервне перебування. Щонайменше 2 роки на підставі тимчасового захисту станом на 1 квітня 2026 року для дорослих. Дохід – не менше 440 тисяч крон брутто на рік за 2025 рік. Це рядок 42 у податковій декларації. Важливо, подати декларацію потрібно не пізніше 4 травня 2026 року. Гуманітарна допомога. Не отримували її з 1 жовтня 2025 року по 31 березня 2026 року. Медичне страхування. Без боргів, безперервне. Краще взяти довідку про відсутність заборгованостей. Потвердження о бездлужності у своєї страхової компанії. Житло. Зареєстроване місце проживання не за адресою держоргану. Паспорт. Закордонний паспорт має бути чинним на момент зняття біометрії та видачі картки. Для сімей. Подружжя і діти до 18 років виявляють інтерес спільно. Це обов'язково. Також можна включити дітей до 26 років, якщо вони навчаються у чеському виші, або батьки старших 65 років. МВС перевіряє несудимість самостійно. Довідки з України не потрібно. Нагадаємо, ті, хто отримує ЗДП, матимуть гарантії 5 років перебування у Чехії і зможуть у перспективі подаватися на постійне проживання. Минулого року умови виконали близько 16 тисяч осіб. Сподіваємось, цього року їх буде більше. Усі деталі на офіційному сайті ipc.gov.cz. А тепер трохи детективної атмосфери з коаліційної ради, адже передував ухваленню постанови про ЗДП доволі гострий момент. Ще 11 лютого стало відомо, уряд Бабіша хоче продовжити програму ЗДП на тих самих умовах, що й уряд Фіале. Головна вимога – дохід від 440 тисяч крон на рік, ще 110 тисяч на кожного наступного члена домогосподарства. Заборона гуманітарних виплат, відсутність боргів зі страхування, діти у чеській школі. Зайняти цю позицію Бабіша підштовхнув власний прагматизм. Понад 180 тисяч українців на ринку праці. Вони платять податки і соціальні внески. Міністр промисловості Гавлічик сказав чітко, хто тут хоче працювати і платить відрахування, той тут вітаний. Але лідер СПД Томіо Окамура миттєво відповів, усі 3 міністрів від СПД проголосують проти. Його позиція – жодних спрощених умов для іноземців. Жодних. Він нагадав передвиборне гасло партії. Чехія на першому місці, роботу перед усім для громадян Чеської Республіки. Міністр транспорту від СПД Іван Беднарек спробував пом'якшити ситуацію. Чекаю на дискусію, уряд вирішує колективно, але Окамура уже все сказав. Фінал – уряд проголосував і постанову ухвалено. Окамура лише знизав плечима, настрої, якщо нас переголосують, то переголосують. Але увага Окамура не здається. Він поставив завдання Міністерству внутрішніх справ до кінця травня підготувати законопроект про ужорсточення умов для іноземців, зокрема й українців. Законопроект матиме 2 частини. Перша – жорсткіший контроль тимчасового захисту. Друга – зміни до загального закону про перебування іноземців. Конкретика від Окамури.
суворіший контроль за тим, чи дійсно люди з виплатами живуть у Чехії, а не приїжджають за грошима із-за кордону, обмеження часу, який можна проводити поза Чехією, перевірка майнового стану одержувачів виплат. Але є важлива деталь. Після подачі законопроекту стартує законодавчий процес, який у середньому займає 11 місяців. Опозиція може заблокувати прискорений розгляд, потім Сенат, потім президент. Реально, закон може набути чинності не раніше 2027 року. Тому ЗДП діє, система працює, а будь-які зміни – справа не завтрашнього дня. Що варто розуміти? Позиція СПД – частина публічного простору, і ігнорувати її не варто. Але важливо також пам'ятати, СПД не є правлячою партією у повному розумінні. Ано утримує більшість, і саме уряд приймає рішення. А уряд, як ми вже бачили, проголосував за ЗДП. Слова – це одне, підписані урядові постанови – це інше. І тепер до великої стратегічної теми. Міністр внутрішніх справ Любомир Метнар зустрівся у Берліні з німецьким колегою Олександром Добрінтом. І головна тема переговорів – що буде з тимчасовим захистом після 2027 року. Метнар заявив прямо, Чехія вважає за потрібне обговорити зміну параметрів тимчасового захисту на рівні ЄС, наприклад, з урахуванням географічного походження чи інших критеріїв. Нагадаємо, Чехія прийняла найбільшу кількість українців відносно до свого населення серед усіх країн ЄС. Станом на лютий 2026 року майже 400 тисяч людей із тимчасовим захистом. І ця цифра зростає приблизно на 6 тисяч щомісяця. Що це означає практично? Тимчасовий захист наразі діє до березня 2027 року. Шанси на чергове масове продовження мінімальні. Загальна логіка ЄС така. Перехід від екстреного механізму до стандартних форм легалізації, робочих карт, підприємницьких ліцензій, студентських та сімейних віз, довгострокових дозволів. Що вже роблять інші країни? Нідерланди розробили спеціальний перехідний документ. Він діятиме 3 роки після березня 2027-го, але потребує виконання ряду умов. Норвегія посилює обмеження, планує припинити надання захисту чоловікам віком від 18 до 60 років з певними винятками. Данія обмежує захист для людей з безпечніших регіонів України. Висновок – тимчасовий захист не зникне завтра, але вже зараз варто думати про майбутній статус. Стабільна робота, задекларований дохід, вивчення мови, розуміння різних типів дозволів. ЗДП – це один із реальних варіантів для тих, хто відповідає умовам. 2027 не такий далекий, як здається. Поки ми говоримо про Чехію, подивімося на сусідів. У Польщі президент Кароль Навроцький підписав закон, який скасовує спеціальний закон про допомогу українцям, так звану спецуставу. Усі інструменти підтримки тепер переходять до загального законодавства про захист іноземців. Навроцький заявив, що етап безумовних привілеїв завершено, Польща продовжує підтримувати Україну у війні, але система допомоги має бути впорядкована. Для тих, хто живе у Польщі або думає про переїзд туди, це суттєва зміна. У Чехії поки аналогів такого рішення немає, але загальна тенденція по усій Європі однакова – перехід від екстрених механізмів до звичайних правил. 25 лютого міністр закордонних справ Чехії Петр Мацінка виступив на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку і звернувся до Кремля напряму. Його слова «Ваш план провалився, припиніть цю війну». Мацінка наголосив на праві народів самостійно визначати своє майбутнє і на тому, що агресія силою не може і не повинна бути виправдана. Це безумовно сильна заява, і вона здобула широке схвалення. Хоча, зазначимо, це той самий міністр, який одночасно скоротив гуманітарну допомогу Україні на 2/3. Слова і бюджети – різні речі, але слова на міжнародному рівні теж мають вагу. Цікава ситуація. Уряд Бабіша вирішив і надалі публікувати загальну статистику про біженців, але більше не буде оприлюднювати розрахунки їхнього економічного внеску до бюджету. Нагадаємо, попереднє Міністерство праці публікувало квартальні дані, і там чорним по білому було написано, це вже з 3-го кварталу 2023 року надходження від працюючих українців почали перевищувати державні витрати на їхню підтримку. Тобто українці платять більше, ніж отримують. Бабіш вирішив цю зручну для українців статистику не тиражувати. Чому? Офіційно не пояснюється. І довідка. Станом на кінець січня 2026 року у Чехії перебуває 397 тисяч людей з тимчасовим захистом. З них 162 800 жінок і 126 700 чоловіків у працездатному віці. Більше 180 тисяч офіційно працевлаштовані.
21 лютого Чехія знову показала своє обличчя, яке дивиться на Україну з повагою, а не з байдужістю. На Староміській площі у Празі відбулася велика демонстрація «Разом за Україну». За оцінками поліції, близько 8 тисяч людей. Площа була заповнена ущент чеськими та українськими прапорами, транспарантами «Зупиніть імперську Росію», «До біса Путіна», «Хай живе Україна». Але найсильнішим моментом стали живі свідчення. На сцену вийшла Валерія Сидорова, 19-річна дівчина з окупованої Нової Каховки. Росіяни вивезли її до табору у Крим, розповідали, що Голодомор – вигадка, а Росія – велика і непереможна. Їй вдалося вирватися. Текст її свідчень зачитала чеська акторка. Виступив ветеран Сергій Жуковський, який втратив обидві руки на фронті. Переклад його слів зачитав легендарний хокеїст Домінік Гашик, незмінний друг України. На сцену також вийшли батьки чехів-добровольців, які загинули в Україні. Мартіна Крейчі, Карла Кучери та інших. Мати Мартіна сказала, він мав у собі світло людяності, яке горіло яскравим полум'ям. Перед початком мітингу відкрили виставку пам'яті 6 чехів-добровольців Томаша Завазала, Мартіна Крейчі, Карла Кучери, Міхала Яніка, Владіміра Пришибила та Їжі Котрли. Посол України Василь Зварич назвав їх героями. Ми зробимо усе, щоб їхня жертва наповнилася нашою перемогою. На мітинг прийшов і президент Чехії Петр Павел, який стояв серед звичайних людей не за огорожею. Його слова були чіткими і без дипломатичних уклонів. Цифри говорять самі за себе. Українці приносять у нашу економіку більше, ніж висмоктують з неї. Несправедливо ставитися до них негативно. Він прямо відкинув риторику про біженців як тягар і поіменно звернувся до тих чеських політиків, які так говорять. Не назвав, але усі зрозуміли, про кого мова. Про закінчення війни рано чи пізно в Україні запанує мир, але від того, яким він буде, залежить безпека усієї Європи на довгі роки. І найголовніше – це не тільки українська війна, це також і наша війна. 24 лютого – 4-та річниця повномасштабного вторгнення. Прем'єр Бабіш оголосив, прапор України буде піднято на будівлі уряду та низці міністерств. Міністр закордонних справ Мацінка сказав, з моменту мого вступу на посаду в МЗС безперервно майорить український прапор. Міністр освіти Плага, 24 лютого я підніму прапор на будівлі Міністерства освіти. Але де, а тут без сюрпризів. Міністерство від СПД прапор не підняли. Міністерство оборони, транспорту та сільського господарства – мовчання. Окамура ще раніше прибрав прапор із фасаду Палати депутатів, пояснивши технічними обмеженнями. Міністерство охорони здоров'я теж відповіло технічними приводами. Бабіш, до речі, відмовився брати участь у слуханні Сенату щодо безпеки України того ж дня. Заявив, що це не відповідає поточним цілям уряду. Прапор підняли, але питання безпеки не його тема. А тим часом Національний музей досі не повернув прапор на фасад. Ще влітку 2025-го його прибрали через виставку в лапках. Виставка давно завершилася, але прапора немає. Активісти щодня о 18:00 стоять перед музеєм з українськими прапорами і нагадують. 25 лютого президент Павел зробив ще один важливий жест. Запросив до Празького граду представників організацій, які допомагають Україні. «Чоловік в тісні», «Коридор.UA», «Глас України», «Адра», «Харита», «Постбелум» та інших. Зустріч стала подякою і символом. Павел сказав, коли об'єднується рішучість некомерційного сектору, ентузіазм волонтерів і можливості підприємців, Чехія справді може багато зробити. На зустрічі українка Анастасія Сігнаєвська прикріпила президенту жовту стрічку – символ ненасильницького спротиву на окупованих територіях України. Я прийшла з єдиною метою розповісти про сміливих людей під окупацією і попросити символічної підтримки для них, пояснила вона. 21 лютого заходи відбулися не лише у Празі. У місті Плзень на площі Республіки з'явився справжній атракціон у доброму сенсі. Просто у центрі міста встановили макет російського дрона «Камікадзе Шахед» у реальному розмірі. Ті самі дрони, якими Росія б'є по українських містах. Ефект був потужним. Люди підходили, дивилися, фотографувалися і розуміли масштаб загрози живіший, ніж з будь-яких новин. На акцію прийшло понад 200 людей, переважно чехів. Серед організаторів спілка «Разом у Європі» Чесько-Український культурний центр. Від них на сцені виступали і представники нашої редакції, а саме я, а також Тетяна Світлична. Паралельно акції пройшли і в інших містах Чехії. Чехія не мовчить.
Є новини, від яких перехоплює подих. Одна з них про Артема з позивним Суар. Йому 31 рік, електроінженер з Миколаєва, морський піхотинець, командир відділення операторів дронів. 6 листопада 2025 року під Покровськом мінометна атака. Снаряд вибухнув за 1,5 метри від нього. Лікарі ампутували обидві руки майже до плечей. До медиків він добирався пішки вночі з перетягнутими кінцівками, бо евакуаційна машина одразу стала мішенню для дронів. 12 годин. Артем хоче жити повним життям, хоче працювати. Для нього потрібні складні біонічні протези, такі, що дозволяють рухати пальцями, брати предмети. Вартість 5 мільйонів крон. Організація «Дарек» про Путіна оголосила збір, і менше ніж за 7 днів сума зібрана. 3711 донорів. Хтось переказав 100 крон, хтось 1000, разом 5 мільйонів 141 тисяча 606 крон. Ось цифра, яка варта окремої паузи. З початку повномасштабного вторгнення громадяни Чехії зібрали для України понад 3,4 мільярда крон, а загальна сума допомоги за участі Чеської Республіки більше 8,9 мільярдів. Тільки за 2025 рік організації «Чоловік в тісні», «Адра», «Харита», «Постбелум», «Коридор.UA» та інші надали допомогу 880 тисячам українців. Що конкретно зроблено? В Україну доставлено близько 500 генераторів, санітарних машин та обладнання. Відновлено понад 5100 будинків і 49 медичних закладів. Забезпечено доступ до чистої води для 156 тисяч людей. 113 тисяч людей отримали підтримку у складних зимових умовах. І окремо фонд першої леді Еви Павлової долучився до проєкту «Допоможіть Україні» і пожертвував 500 тисяч крон на генератори. Один з найбільших, за рекомендацією першої леді України Олени Зеленської, поїде до дитячої лікарні у Києві. А зараз блок, який варто показати усім, хто каже, що українці живуть за рахунок держави. Просто факти, просто цифри. Офіційно підтверджено, станом на кінець лютого у Чехії рівно 400 083 людей із тимчасовим захистом, тобто 36 людей на 1000 мешканців. Це перше місце у ЄС. Для порівняння у Польщі 27 людей, у Німеччині 15, а у Франції навіть не ціла одна людина. Цікавий тренд. Серед нових прибулих з'являються усе більше молодих чоловіків віком від 18 до 22 років після того, як Україна минулого літа дозволила виїзд цій віковій групі. Минулої осені їх приїздило понад 1000 на тиждень, зараз кілька сотень. А це заголовок у статті «Господарське новини». Написав її економіст і одразу попередив, це не провокація, це висновок із державних даних. Логіка проста. Вже менш ніж за рік після початку повномасштабної війни українці у Чехії почали віддавати державі більше, ніж отримували. Сьогодні бюджет збирає з них більш ніж удвічі більше, ніж виплачує у вигляді усіх соціальних допомог. Гуманітарну виплату зараз отримує менше третини українців, і вона нижча, ніж стандартні чеські соціальні виплати. Найпотужніший висновок, якщо взяти усі витрати на допомогу чеським безробітним і усі витрати на підтримку людей з інвалідністю, разом вони менші, ніж чистий фінансовий надлишок від українців після усіх виплат їм. Тобто, українці фінансово покривають ці дві великі соціальні статті чеського бюджету. Найбільша чеська страхова компанія ВЗП опублікувала дані за 2025 рік. Результат – українці з тимчасовим захистом отримали медичних послуг на 4,16 мільярда крон, а внесли понад 9,5 мільярда. Різниця – більше 5 мільярдів на користь системи. Ця позитивна різниця зберігається уже кілька років поспіль. Саме через те, що ВЗП заробила на страхування українців більше, ніж інші компанії, Міністерство охорони здоров'я запропонувало перерозподілити 7,9 мільярда крон між страховиками для стабілізації усієї системи. Це і є та реформа медичного страхування, про яку ми говорили раніше. Директор організації ОПУ Мартін Розумик в інтерв'ю для «Чеський розглас» описав реальну картину. Вона складніша, ніж хочеться деяким політикам. 80% українців працездатного віку у Чехії працюють. Розумик називає це великим успіхом інтеграції. Часто нижчі своєї кваліфікації у сфері послуг чи догляді, але працюють і платять податки.
Решта 20% – це найвразливіші люди з онкологією, важкими психічними травмами, літні люди, люди з інвалідністю. Вони живуть у гуртожитках у складних умовах і не мають доступу до стандартної чеської соціальної системи. Ні до житлових доплат, ні до допомоги по догляду, лише гуманітарна виплата. І тут окрема гостра тема. МВС Чехії системно відмовляє у тимчасовому захисту людям, які вже мали його в інших країнах ЄС і переїхали до Чехії. Це суперечить європейському праву. Організація ОПУ подає скарги до суду і виграє справу за справою. Суди підтверджують, Чехія порушує зобов'язання, але МВС продовжує відмовляти знову і знову. Йдеться уже про понад 10 тисяч людей, які застрягли на візі толерантності з мінімальними правами. Розумик говорить прямо, це проблема верховенства права, і вона потребує політичної відповіді. Ще одна цифра, яка красномовно говорить про інтеграцію. У Чехії уже понад 46 тисяч громадян України мають ліцензію на підприємницьку діяльність. Серед іноземних підприємців перше місце, далеко попереду словаків, росіян лише кілька сотень. Тільки у 2025 році кількість українських ФОПів зросла більше ніж на 15 тисяч. Люди відкривають салони краси, пекарні, IT-компанії, кейтеринги. У чеській медицині зараз працює майже 1400 лікарів з України, 1098 загальних лікарів і 242 стоматологи. Найбільше у Празі, Устецькому та Карловарському краях, де традиційно бракує медиків. Колеги кажуть, адаптуються добре, мову вчать іще до приїзду, ставлення пацієнтів переважно позитивне, негативні випадки поодинокі. На тлі того, що СПД-політики у подкастах скептично говорять про українських лікарів, реальність така, без них чеська медицина уже відчула б брак персоналу у кількох регіонах. Організація «Ін'юстиція» оприлюднила моніторинговий звіт за 4 роки, з лютого 2022 по лютий 2026 року. І головний висновок тривожний. Українці сьогодні є найбільш вразливою групою до нападів на ґрунті упередження у Чехії. Більше, ніж роми, більше, ніж ЛГБТ плюс спільнота. За 4 роки зафіксовано 129 інцидентів, постраждало 170 осіб, або тих, кого нападники просто вважали українцями. Цифри: 41% випадків фізичні напади, у 22 випадках постраждалі отримали травми, у 3 випадках з довготривалими наслідками. Щонайменше один напад завершився смертю. У одному випадку атакували чеську дитину лише тому, що агресор вирішив, що вона українка. Більше половини інцидентів у Празі. Але реальна картина, кажуть правозахисники, ще гірша. Соціологи Pew Research з'ясували, 57% українців у Чехії стикалися з вербальним або фізичним насильством. 5% пережили фізичний напад. Більшість не звертаються ні до поліції, ні до організацій підтримки. Що варто знати? Якщо ви або хтось із ваших знайомих пережили напад через те, що ви українець, організація «Ін'юстиція» надає безкоштовну правову, соціальну та психологічну допомогу. Міністр внутрішніх справ Метнар на лютневій прес-конференції заявив, треба посилити кримінальні санкції для іноземців. СПД, як завжди, показують на українців. Але ось що кажуть реальні поліцейські дані. У 2024 році іноземці скоїли 9441 розкритий злочин. У 2025-му – 8642. Це суттєве падіння. Кількість іноземців під кримінальними переслідуваннями теж знижується. 9345 у 2023, 9113 у 2024, 9027 у 2025. А 4025 підозрюваних українців – це 5,35% від усіх, які розшукуються. А самі українці становлять 5,62% населення Чехії. Тобто українці скоюють менше злочинів, ніж їхня частка у населенні. Факт доволі простий. Розповіді про зростання злочинності серед українців – це маніпуляція абсолютними числами без контексту. А ця новина для балансу. Поліція Височини викрила 5 випадків, коли українці з тимчасовим захистом незаконно отримували гуманітарні виплати, фактично перебуваючи в Україні. Загальна сума – 570 тисяч крон. 4 повернули кошти і сплатили додатково до фонду допомоги жертвам злочинів. 5-та справа у суді. Поліція пояснює, як виявляє такі випадки. Перевірки через міграційні бази даних і систему Entry-Exit. Зараз є технічна можливість перевірити, де людина фактично перебувала, і співставити це з датами отримання виплат.
Ці випадки реальні і їх не варто замовчувати, але поставимо у контекст: 570 тисяч крон зловживання на тлі 8,82 мільярда крон законних виплат за рік. Це 0,6 тисячних. І це не виправдання, але це і не підстава для узагальнень. Масштабна перевірка серед праських таксистів виявила сотні порушень, у тому числі підроблені водійські посвідчення. А з 2028 року кожен таксист і водій Болта чи Убера у Чехії буде зобов'язаний підтвердити базове знання чеської мови. Болт уже запустив власний тест і мовний курс, 400 практичних фраз у застосунку. Міністерство транспорту готує офіційні правила. У Празі зараз близько 16 тисяч таксистів і приблизно 6 тисяч із них українці. Якщо ви або хтось із знайомих працює у цій сфері, варто уже зараз слідкувати за розвитком правил. Важлива новина для усіх, хто шукає лікаря у Чехії. У Чехії незаконно вважається практика так званих реєстраційних внесків, коли лікар вимагає гроші просто за те, щоб взяти пацієнта на облік. Тепер за це загрожує штраф до 1 мільйона крон. Якщо ваш лікар вимагає таку плату, знайте, це незаконно. Ви маєте право поскаржитися до відповідного органу охорони здоров'я. Ще одна новина зі сфери медицини, і це стосується тих, хто перебуває на лікарняному. Перевірки дотримання режиму можуть тепер відбуватися у будь-який час, включно з вихідними і вечірнім часом. За порушення режиму загрожує штраф до 20 тисяч крон. Що це означає? Якщо ви на лікарняному, будьте вдома у визначений час або теж гуляйте у визначений час. Не ходіть на роботу і дотримуйтесь усіх рекомендацій лікаря. Правила не змінилися, змінилася лише частота і час перевірок. Ось такий насичений місяць. Якщо вам подобається наш канал «Усе про Чехію» і ви хочете допомогти розвивати український медіапростір у Чехії, тепер ви можете стати спонсором каналу просто та зручно. Ми вже 3 роки створюємо український контент у Чехії, новини, поради, корисні інструкції та історії українців. Підтримайте нас і разом ми зробимо ще більше для українців за кордоном. Дякую, що ви з нами. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі новини. Залишайте коментарі, розповідайте, яка тема була для вас найкориснішою. Ставте лайк, якщо випуск був корисним. Це допомагає нам рухатися далі. До зустрічі на каналі «Усе про Чехію», «Все про ТЗ». З вами був Володимир. Слава Україні! Побачимось!